Фестиваль українських мистецтв та культури під назвою «Подільська пектораль» пройде у Вінниці на День Незалежності. Захід відбуватиметься на Майдані Стуса. На сцені плеяди виступатимуть два академічні оркестри України – симфонічний та народних інструментів. Вінничани зможуть ознайомитися з роботами українських майстрів та навчитись народних ремесел. Тут буде представлено і традиційне гончарство, і плетення з лози, і будуть представлені майстри, які різьблять по дереву. Тут буде писанкарство, тут буде сучасний фейс-арт, сучасний український розпис. Крім того, на Майдані Стуса презентуватимуть традиції трипільської культури та культур світу, а у спеціальному сінеманаметі показуватимуть українські короткометражні фільми. Також на День Незалежності відкриється виставка «Наш Тарас». Вона присвячена 200-річчю з дня народження Шевченка, яке відзначатимуть у наступному році. На цій виставці будуть представлені твори відомих українських художників, які присвячені Тарасу Шевченку, його творчому життєвому шляху, його літературним героям. І я б хотіла сказати, що там буде і живопис, і графіка.